Створювати казку легко, каже франківська майстриня Марічка Пазанюк. Малюванням дівчина займається з 12 років. Проте новорічні кульки із скла вперше почала розмальовувати цієї зими. Створила уже більше 20 кульок, які стали подарунками для рідних та друзів. Одна кулька займає 2-3 години, залежить все від орнаменту, залежить від малюнка. Спочатку треба кульку взяти, покрити ґрунтівкою, а потім нанести малюнок кольором. Найбільше дівчині до душі кулька із зимовою тематикою у теплій кольоровій гамі. Тут зображені, як я кажу, мене надихають мої гори Карпати, Згута, зображені так, як моє село, хатинки зображені. І з елементами петриківського розпису, яким я займаюся, захоплююся. Працюючи із розписом скляних кульок, потрібно бути дуже уважним і обережним, розповідає майстриня. Це, так якби я сказала, Різдво в Гуті. Тут тепла кольорова гама та холодна кольорова гама, і також тут зображені баранчики. Для створення казкової кульки майстриня використовує акрилові фарби, кісточки, білочка, скляну кульку та акриловий лак, яким покриває іграшку, аби малюнок на ній зберігався якнайдовше. Надихає на творчість сніжна зима та дух різдвяних свят. Саме перше, моя робота була створена, це була дипломна робота, де було Різдво в Гуті. І так після того я надихаюся різдвяними святами. Вони дуже гарно проходять в Гуті. Гурт жінок і гурт чоловіків ходять колядувати. Кульку із елементами петриківського розпису майстриня вирішила намалювати і для нас. На кульках, які ви сьогодні до нас принесли, ми можемо бачити різноманітні візерунки. Розкажіть про те, що сьогодні створюватимете. Як я сказала, мене надихає моє рідне село Гута, то ми будемо малювати на ці яскраві кульці різдвяні хатки в Гуті. Ось таку чарівну, новорічну та атмосферну прикрасу створила сьогодні для нас франківська майстриня Марічка Пазанюк. Мар'яна Джерч, Володимир Кірціянов, телерадіокомпанія «Раї».